була в бабусі, там у неї багато домашніх звірів, ми до них ходили, їх годували, ми разом з бабусею зустрічали Новий рік. Нам Дід Мороз подарив 2 іграшних собачки. Я ходила до своєї бабусі і щедрувала. Потім ще їздила, каталася на лижах. Я провів свої зимові канікули у Києві. Сподобалась піца, боулінг. Я брав участь у змаганнях по боулінгу і зайняв 3 місце. Я і щедрувала, і колядувала, святкувала Новий рік весело. У мене там було дуже багато подарунків. Я щедрувала, справляла Новий год, калядувала. Мені дуже понравилося. Я вирізала, малювала. Я гулялася вдома, займалася трошки, читала книжки, дивилася телевізора, робила горку на снігу, на сніжку. І каталися. Мене папа возив на санчатах по дорозі. Я ходила до бабусі, каталась на санчатах, вчила уроки, писала, малювала, гралася з друзями. Ліпила снігову бабу. Я ночувала на Новий рік у своєї подружки. Ми малювали, писали, ухажували за братиком моєї подружки. Мені сподобалось, як я їздила на каток, щедрувала, колядувала. Гарно Новий рік провела, мені подарували джинси. Їздила до бабусів, з подружками гуляла, читала. Ну, на вулиці гралася, в сніжки, сніговика ліпила на Новий рік, бо був дуже хороший сніг. У мене є своя сестричка, я з нею граюся. У нас був шарик, ми з нею гралися. Разом. І ще грали в шарикові футбол, який я видумала. Я з сім'єю і своїми родичами поїхала в Закарпаття. Ми віддихали в готелі «Сонячний промінь». Ми купалися в чанах, віддихали. Я зі своїм меншим братом була в кімнаті. Ми гралися всяким. Я йому подарки накупляла, я бабусі накупляла всяких сувенірів, привезла. Я провела зимні канікули вдома. Я гралася зі своєю меншою сестричкою, трошки займалася англійською мовою, гралася з друзями. Ми гралися на дворі в хованки. Я ходила по вулицям, щедрувала, колядувала. І мені було весело, я ходила з сестричкою. Ну, гулялася.